Я вас вітаю в ефірі «Знято» – програма про кіно, кінопрокат та кіноіндустрію в Україні та світі. Просто зараз ми перебуваємо у гостінних стінах кінотеатру «Правда кіно», але сьогодні ми прийшли сюди разом з вами дивитись зовсім не кіно, як ви подумали, а рекламу. Так, саме рекламу сьогодні для всіх відвідувачів у великому залі кінотеатру «Правда» покажуть роботи переможці міжнародного конкурсу креативності «Канські леви». Сьогодні спробуємо дізнатися, чи може відеореклама комерційна або соціальна вважатися справжнім мистецтвом. Дякуємо, що нас дивитесь. Друзі, поряд зі мною людина, котра 100% компетентно може з повною впевненістю відповісти на питання, чи можна вважати відеорекламу мистецтвом. Ірина Кузнєцова, офіційний представник «Канських левів» в Україні. Добрий вечір, Ірина. Здравствуйте. Ідіть, будь ласка, перше питання, те, яке у хедлайтах, в принципі, у всіх там стрічок новин, такий непростий рік не тільки для України, але й для всього світу. Чи змінився підхід до реклами і чи зараз в контексті маркетингу людей в усьому світі чіпляють якісь зовсім інші речі, на вашу думку? Не скажу, что так категорически абсолютно цепляют совершенно другие вещи. Наверное, больше стало рекламы такой социально направленной. Люди понимают свою ответственность перед обществом, да, и вот понимая, что они могут повлиять на общество, на сознание людей, они все-таки направляют свои, все силы креативные, наверное, на то, чтобы все-таки улучшать этот мир, а не ухудшать. Поэтому подход тот же, реклама должна быть правдивой, должна быть интересной людям, люди не должны отворачиваться, видя эту рекламу. И если реклама еще может пробудить какие-то очень такие, знаете, важные человеческие качества, нужные в это непростое время, для всего мира, наверное, в этом месте рекламы тоже. Серед переможців Канських левів цього року, який відсоток соціальної реклами, чи будуть ролики ці показані? Вы знаете, много достаточно социальных роликов, но все-таки это фестиваль коммерческой рекламы, и для социальной там выделена отдельная категория. Lions of Good. И получается, что понимаете, вот социальная реклама, она немножечко не в таком виде, в котором мы, наверное, ее воспринимаем. Например, мобильный оператор может делать рекламу, которая, я не знаю, помогает сделать таким образом, чтобы люди, которые плохо слышат, могли получить аппараты для, слуховые аппараты. Это вообще удивительно, когда мобильный оператор говорит, мы настроены на то, чтобы люди общались между собой. А есть часть людей, которые плохо слышат. И была идея собрать ненужные мобильные телефоны, потом какие-то детали из них брали и делали слуховые аппараты. То есть это добавляет ценности бренду. Но на самом деле это социальная тоже такая составляющая, достаточно большая. Ірина, коли маркетинг, як наука, він був тільки на етапі становлення, там було це знамените правило 5 літер П, тобто там price, people, package і promotion в тому числі. З плином часу ще додалися ці літери P. Зараз що все ж таки більше впливає на рішення людини купити той чи інший товар або надати перевагу тому чи іншому бренду? Саме price або все ж таки промоушен та піар? На самом деле вы говорите о 4 P маркетингового микса, и промоушен это один из P, да? То есть при помощи промоушена можно переломить отношение к прайсу, да, или заставить людей ехать в другой конец города, тогда мы нивелируем ситуацию с плейсом. Вы знаете, люди сейчас, конечно, меньше покупают импульсивно во всем мире. А люди все-таки доверяют каким-то брендам. На сегодняшний день можно привлечь покупателя, коммуницируя с ним, то есть вступая с ним в контакт. Поэтому вся реклама, которая построена по принципу storytelling, она однозначно выигрышная. Thank you.
Спеціальним гостем події став кінорежисер Любомир Левицький. Любомир не випадково опинився в якості експерта на показі найкреативніших рекламних відеороликів, оскільки довгий час працював над створенням комерційної реклами. Друзі, це все, що програма знято, і поряд зі мною, ви не помилилися, фільммейкер. Саме так він просить себе представляти. Любомир Левицький. Добрий вечір. Привіт, всім доброго вечора. Раді бачити в Дніпропетровську, але в зв'язку з тим, що ми сьогодні дивимось переможців Каннських Левів, і Любомир є не останньою людиною в українській рекламі, відеорекламі. Все ж таки, те, що реклама всіх дратує, це міф? Як ти вважаєш? Я думаю, що дратує погана, не креативна реклама, тому що якщо ти дивишся 150 разів якийсь тупий ролик, який, там три кадри, які нічого не говорять, а виключно показують тобі якийсь там майонез чи що завгодно, то вона тебе буде дратувати. А якщо це якась цікава креативна жанрова реклама, то ти будеш навпаки задоволеним і дивитися ще раз і ще раз. У цьому і майстерність режисера заполягає, щоб зробити ролик, який буде цікавий глядачу перш за все. От. Насправді ролики проходять довгий шлях від самого креатива до фіналізації, вони проходять інстанції і так далі. Там перше місце, де ролик народжується, це в офісі клієнта. Далі клієнт передає свою ідею, своє бажання агентству. Агентство, креативне агентство рекламне, починає придумувати креатив, робити сценарій, робити сторіборд, розкадровки і передавати це все, робити тендер між кіностудіями, так, і хто там дасть оптимальний бюджет в такої ідеї, той і виграє цей тендер. Там, і, звичайно, кожен продакшн має зробити пропозицію свого режисера і свого оператора. І, в принципі, це в комплексі спрацьовує. І, в принципі, вже так далі доходить до самого глядача. Пересічні любителі кіно знають про створення реклами з фільму «99 франків». Я не знаю, чи це саме так або приблизно так відбувається в Україні. Приблизно так у всьому світі. Цей фільм зроблений був з наболівшого, я би сказав. Справді є такі PPM, справді такі зустрічі, де ти сидиш і на протязі там 5 годин можуть в агентстві обговорювати те, як буде повернута коробочка, чи пачка, чи яка там буква повинна бути і так далі. Тобто настільки важко, а ще такий етап є на етапі постпродакшена, на етапі комп'ютерної графіки, монтажа, коли інколи режисери зриваються. Це правда, є різні випадки. Я, власне, в рекламі дуже такими хвилями, тому що коли я займаюся кіно, то не маю часу займатися рекламою. Що, в принципі, шкодить рекламній кар'єрі, бо тому що в рекламі клієнти і продакшни люблять тих режисерів, які постійно доступні. А я не маю змоги бути постійно доступний, але там на етапі написання сценарія, наприклад, зараз там пишу сценарій наступного фільму «Шенген», і там 8-9 місяців в мене буде часу на маленькі роботи. Тобто я виходжу на ринок свіжої крові зараз. Цікаво, з досвіду людини, яка робить рекламу комерційну, так, і чи дає це змогу більш якісно продавати потім власне кіно, стосовно трейлери і все з цим? Дає змогу дуже добре орієнтуватися в маленьких форматах. Я власне монтую всі трейлери сам, тому що я працюю в рекламі і я люблю це діло. І реклама, вона вчить дисципліні режисерів. Ти працюєш з клієнтом, ти маєш відповідальність, ти маєш чіткі кадри, від яких ти не можеш відхилитися, ти маєш таймінг, тобі треба історію вкласти в 30 секунд, що не є непросто. І це допомагає пізніше в кіно. Мені реклама дуже допомагає. Рекламний досвід в кіно мені сильно допомагає. В цьому році Україна пережила цілих дві передвиборчі кампанії, парламентсько-президентську. На твою думку, наскільки креативний був підхід у політичній рекламі? Чи є взагалі поняття креативу в політичній рекламі? Я думаю, що в політиці, на жаль, креатив вже не працює. Працюють стандартні політичні технології, які в цьому світі працюють. От, певні слогани і вперед. От, колір. Головне вибрати слоган і колір. От і весь креатив. В Америці справді роблять креативні політичні ролики, там цим заганяються, це реально я працюю. В Європі так собі, хоча Європа в рекламі дуже креативна, в комерційній рекламі. А що стосується покупців, скажімо, в Штатах і в Україні, у нас де більше люди орієнтовані на комерційну рекламу? І чи грає бренд якусь роль в виборі того чи іншого товару, в Україні, скажімо? Феноменом в Америці. Я от недавно прилетів тільки з Лос-Анджелесу, і
помітив одну річ. В Америці на телеекранах, на всіх каналах 99% реклам комедійного жанру. Люди люблять продукт через комедію. Причому вони запам'ятовують, що це за продукт. Дуже чітко. В Європі працює креатив інколи комедійно, інколи роблять його таким розумним креативом. Так? Такі, ну, інтелектуальні такі ролики, які реально заставляють тебе задуматись. Це теж по-своєму працює, але є специфіка населення все-таки певна. У нас наші клієнти українські, вони дуже консервативні, вони не хочуть, вони бояться загубити якусь аудиторію, яка не зрозуміє. Тому їм краще зробити простіший ролик, прямий, сім'я посміхається, їдять йогурт і кажуть, клас, все. 150 разів показали, запам'яталось. Ну, от. Мінус, звичайно, в креативних роликах, що ти дивишся ролик, ти його запам'ятовуєш, ти можеш його переказати, друзям розказати, але ну, реклама це була чого, ти не знаєш. Ти просто на це не звертаєш увагу, бо це є там вторинним. Ну, тому, можливо, через це і не роблять у нас суперкреативні ролики. В Європі їх, звичайно, роблять деякі креативні ролики, які є ну, реально крутими, їх спеціально роблять на фестивалі. От, тому що агентствам теж хочеться отримати якісь нагороди, і от як ми бачимо переможців сьогодні Каннських Львів. Так, ну ми сьогодні, власне, матимемо змогу побачити саме такі креативні ролики. Що вони рекламують, то інше питання. Ми зараз йдемо до великого залу кінотеатру «Правда кіно» дивитися переможців Каннських Львів разом з Любомиром Ловицьким. Дякуємо, чекаємо в Дніпропетровську ще. Особливістю цьогорічних Каннських Львів стали рекламні кейси, що презентують не просто конкретний продукт, ідею чи послугу, а передусім нестандартне рекламне рішення. В бурхливому сьогоденному медіапросторі, де відсоток рекламного контенту інколи навіть переважає над рештою, споживач, як правило, реагує тільки на щось надяскраве, нетипове, якісне, нетривіальне та суперкреативне. На сьогодні все. Це була програма «Знято». Дивіться нас двічі на тиждень. Щочетверга о 9-й вечора та щонеділі о 19:30. Не забувайте підтримувати вітчизняного кіновиробника. Ну і як завжди, наостанок бажаємо всім нам мирного неба над головою. Побачимось рівно за тиждень. Гарного вам кіновікенду.